Всім доброго дня, і ми записуємо це звернення не як багато хто думає з чудових українських Карпат, а ми записуємо це звернення посередині річки Сіверський Донець. Величної, красивої ріки з української Слобожанщини, землі хліборобів і працьовитих людей. Ці люди не вибирали війну, вона прийшла до них, оскільки у нас є просто їбанутий сусід. Але я звертаюся не до жителів Донбасу, я звертаюся до всіх українців. Українці Волині, Полісся, Галичини і Прикарпаття, Карпат і Поділля, Слобожанщини, Січеславщини та українського півдня. Ця земля, вона багатостраждальна, як і вся українська земля. Проте до війни і вже до 22-го року тут люди працювали, жили своїм спокійним життям, відбудовували своє житло, виховували дітей, сподівалися на спокійну старість. Це земля пасічників, хліборобів, тут є баштани. Проте все кардинально змінилося. Це Сіверський Донець, а це за ним наслідки руського міра, який прийшов. Ви можете вважати, що це десь далеко від вас, і війна вас не стосується. І вам може бути байдуже на те, що відбувається тут. Але руський мір прийде до вас. Руський мір був вже на Київщині, руський мір був на Житомирщині. Хоча ще в 2014 році це вважалось неймовірно. Діло за вами. Будете ви захищати свою рідну землю, в тому числі ваш дім і ваш сімейний спокій? Або ви будете вбитими, ваші діти будуть повішеними, жінки зґвалтованими, і ви будете в руському мірі. Тому діло за вами. Або встати з нами в стрій, або забити отакий болт на мобілізацію. Вирішуйте.